Учасники першого велопробігу «Україна-Польща» зустрілися з міським головою Івано-Франківська Віктором Анушкевичусом, який особисто підтримує цей міжнародний проект. Це має бути добрим початком традиційних велопробігів за таким маршрутом і прикладом для наслідування здорового способу життя для сучасної молоді, вважає Віктор Анушкевичус. Вже за перший день спілкування група учасників велопробігу «Україна-Польща» здружилися. Молоді люди швидко знаходять спільну мову, порозуміння. А ще, якщо є подібні інтереси і мета, завдання, яке ставлять перед собою першопроходці велотраси Івано-Франківськ-Нова Суль, Польща, загалом 1100 кілометрів, не зовсім легке, але тут зібралися сміливці. Міський голова Івано-Франківська підтримує такі молодіжні проекти, адже пропагування здорового способу життя в сучасному світі надзвичайно актуально. Мер обласного центру отримав подарунок – спеціальну форму учасника велопробігу та обіцяє пропонувати всім чиновникам пересісти на велосипеди. Це не тільки популяризація роверового руху, не тільки популяризація здорового способу життя, але це є можливість і польським дітям, і представникам іншим вашої делегації ознайомитися з Україною, ознайомитися з Західною Україною, з її архітектурою, з її історією, з її природою. А нашим учасникам, тобто з української сторони, така ж сама можливість ознайомитися з традиціями польського народу, з архітектурою польських міст, з природою Польщі. Учасники велопробігу з польської сторони також отримали подарунки, сувеніри, буклети, карти. Сьогодні була екскурсія Івано-Франківськом. Завтра поїдуть вивчати історію Галича. А загалом чекають від проекту багато нових вражень. Таку велику кількість кілометрів я ще ніколи не проїжджала, але надіюсь, що це мені вдасться, тому що це нові враження, нові друзі. І у мене масу задоволення, думаю, буде від цієї поїздки. Я за кордон виїжджаю вперше, очікую нових знайомств з іноземцями, спілкування. Хочу побачити культуру Польщі, оскільки маю польські коріння трошки. Вражень багато позитивних. Вважаю, що цей проєкт буде дуже цікавий, ponieważ по перше, wiele osób sprawia. Проект цікавий, тому що завдання його як для справжніх професіоналів велосипедистів. Приготування ж до здійснення велопробігу дуже відповідальне. Учасників супроводжуватиме логістична група, в тому числі і медична служба. Для мене це важливо для познання культури і язика. Для мене важливо пізнання мови і культури України, а також нові знайомства і нові зустрічі.